3 місяці досліджень, іще один підготовки, і ось вона – перша українська вакцина від коронавірусу. Розробила її біохакерка з Дніпра Дарія Данцева спільно зі своїми американськими колегами. Історія створення вакцини не така романтична, каже дівчина, адже вона не прагнула стати в цьому новаторкою. Тим паче, що в світі вакцина вже існує, і навіть не одна. Наприклад, у Росії так званий супутник. Важливішим, на думку науковиці, було саме показати, що зробити її в домашній лабораторії цілком реально. Це була класна маніфестація, це був класний експірієнс, тому що я дуже багато вивчила, це дуже багато знань. Нескільки було очікування те, що це спрацює, тому що шанс того, що щось спрацює в науці, маленький завжди. Тим паче, якщо це намагатися відтворити своїми руками. Дуже багато є стереотипів про науку, про те, що це дуже складно, дуже дорого. Це показує, що ні, речі можна робити. Головне бажання, знання і можна трансформувати це. Команда біохакерів спиралася на дослідження західних колег, яким вдалося зробити вакцину з ДНК коронавірусу, надихнулися та вирішили відтворити їхній успіх. Цей проєкт коштував кілька тисяч доларів, проте клінічні тести ще витратніші, каже Даша. До речі, випробовували власну розробку на собі, але вчені не радять робити це іншим. У кращому випадку ніякого ефекту не буде, в гіршому почнеться імунна реакція, яка призведе до анафілактичного шоку. Це як щеплення. Тобто, коли ми вживляємо собі вакцину, ми не хворіємо на коронавірус. Ми просто хочемо показати своєму імунітету, що ось так виглядають білки, окремі частини коронавірусу, і натренувати його на те, щоб він міг його розпізнавати та виділяти антитіла. Але перед тим, як вводити повну вакцину, ми собі вводили тестову дозу, тобто 1/100 від того, що треба було ввести, для того, щоб подивитися, як наше тіло зреагує. Тобто, це було досить безпечно. І ДНК вакцини, вони, напевно, найбезпечніші, які є. Адже, пояснюють біохакери, в ній не сам COVID-19, а лише його ДНК, і то окрема його частинка – білок, який кодує так звані шипи, що допомагають вірусу вживлятися в людські клітини. Дарія каже, не вірила, але до останнього сподівалася, що вакцина спрацює. Так воно і сталося. Нас було троє – я, Джосайя та Девід, і ми тестували в різних куточках. Девід у себе в Місісіпі в Штатах, Джосайя в Каліфорнії, і я тут в Дніпрі в Україні. Ні в кого з нас не було коронавірусу. Ми зробили 2 ін'єкції, після 2 ін'єкції в нас з'явилися нейтралізуючі антитіла. Плюс-мінус однакові рівні. А відтак, це справжня дієва вакцина для профілактики коронавірусу. Проте на цьому проєкт вважається завершеним. Розробники не планують нікого вакцинувати, тим більше за гроші. Максимум – розповсюдити свій доробок науковими інституціями України для подальших досліджень. Наскільки ефективна їхня вакцина, час покаже. Олена Пічуріна, Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.